Хвилювання, страх та стрес – ті емоції, з якими зіштовхується більшість випускників шкіл. Адже від успіху на ЗНО залежить майбутнє учня. Про те, як боротися з негативними емоціями і морально підготуватися до важливого екзамену, розповідає психолог Наталія Боднар. За її словами, переживання викликані великою відповідальністю, яку покладають на дітей. ЗНО – це надзвичайний стрес для всієї сім'ї, не тільки для дітей, але й для їхніх батьків. Але в першу чергу потрібно батькам звернути увагу на те, що вони говорять власним дітям, як вони це говорять. Вони мають дати підтримку дітям і розуміння того, що ЗНО – це не кінець світу. Нічого не станеться, якщо піде щось не так. І справді ті діти будуть менш напружені, і вони матимуть розуміння, що їх люблять і підтримують. Психолог радить звертати увагу не лише на проходження та засвоєння матеріалу, а й на дозвілля. Учень не має приділяти весь свій час підготовці та навчанню. Хобі, кіно, музика, прогулянки, будь-який різновид діяльності, який відволікає від того, що ти мусиш скласти ЗНО. Це такий інструмент, який дасть можливість розслабити мозок і переключити його. Так само збільшити фізичну активність, оскільки діти зараз навчаються онлайн, вони весь час вдома, і тому ці ходи в парк, в спортзал, на танці – це ж надзвичайна можливість трохи урізноманітнити свій час і дати можливість мозку насититися киснем, для того, щоб він краще працював і рахував формули, і згадував дати. Психологічний стан дитини залежить не тільки від неї, а й від батьків та вчителів. Наталія Боднар рекомендує батькам не змушувати дітей безперервно навчатися, а давати їм змогу відпочивати. Дозвілля повинне бути активним, не в телефонах. Навчання має бути чередуватися із відпочинком, з гарним проведенням часу і з хорошими емоціями. Ну і батьки не мають надто сильно тиснути на учнів і казати їм, що все, не складеш ЗНО, підеш підмітати вулиці. Це аж ніяк не мотивує учнів до навчання. Краще навпаки підтримувати цю віру в себе і казати, що в тебе все вийде, ти молодець, я в тебе вірю. Тривала напруга може негативно вплинути на психіку дитини і мати серйозні наслідки. Наднапруга, вона дається в знаки. Це і тривожні розлади, і порушення сну, порушення харчової поведінки, переїдання, недоїдання. Так само зараз навчання онлайн, воно теж не дуже розслабляє дітей, бо вони весь час в напрузі. І дійсно це складно для дітей. Одним зі способів подолання страху є здача пробного ЗНО. Побачивши, як проходить екзамен, для дітей це вже не буде чимось невідомим та лякаючим. Щоб підготуватися до ЗНО, потрібно не тільки вдома зібрати формули, але і спробувати скласти це саме ЗНО. Це може бути як пробне, так і тести із інших років, які дають можливість відчути цей іспит, відчути, як це. Можна спробувати вдома, з батьками, з подругами, сісти, включити таймер і написати завдання, виконати завдання, які, можливо, були в минулому році, і тим самим відчути атмосферу і якість того, що ти робиш і як. Бути морально готовим до здачі ЗНО – один із основних чинників, що впливають на результат. Важливо бути психологічно готовим. Внаслідок стресу учень може розгубитися, заплутатись і забути необхідний матеріал.